Масштабна аварія на залізниці. У Дніпрі вантажний потяг із 15 вагонами на повному ходу зійшов із рейок. Інцидент стався вдосвіта вівторка поблизу станції Нижньодніпровськ-Вузол. За попередньою версією, сходження сталося через дії зловмисників. Група невідомих напередодні розікрала болти і скріплення верхньої побудови колії. Вже відомо, 8 вагонів були завантажені трубним прокатом і диспаливом, 7 слідували порожніми. Внаслідок надзвичайної події жертв і постраждалих немає. В «Укрзалізниці» повідомили, рух пасажирських потягів не затримувався. На сьогоднішній момент, де ми присутствуємо, практично вже встановлено з голови поїзда 4 вагони, з хвоста поїзда 2 вагони. І ті вагони, 5 вагонів, які зараз практично повністю лежать возле путей, производиться розгрузка груза і доставка його на склад, на временне хранення. Зараз по цьому участку, звісно, движення приостановлено, ми зробили обводку другими железнодорожними путями.